Нині стала темою слухань відразу у кількох комітетах Сенату і Палати представників Конгресу США. Окремі американські законодавці неодноразово закликали адміністрацію Байдена забезпечити належну перевірку озброєння та фінансової допомоги, які надаються Києву. Один із комітетів, де обговорювали це питання, був комітет Збройних сил США у Палаті представників. На цих слуханнях доповідали заступник міністра оборони США, генеральний інспектор Міноборони та директор з операцій Об'єднаного штабу. Катерина Лісунова була на цих слуханнях. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю. Вітаю, Наталю. Може, розкажи, як відбувалися сьогоднішні слухання і яку інформацію надали представники Міноборони США щодо перевірок допомоги, яка надходить в Україну? І на їхню думку, чи є якісь ризики у цих поставках? Перш за все, Наталі, треба пояснити, про які ризики йдеться. Тому що американські законодавці неодноразово піднімали питання щодо ймовірних ризиків величезних сум допомоги, яка надходить в Україну. Зокрема, серед таких ризиків звучали занепокоєння про можливість потрапляння оборонної допомоги України в руки ворога, також можливість перепродажу цієї допомоги та потрапляння до третіх країн. Окрім того, ймовірність корупційної складової та інших корупційних ризиків, про які говорили законодавці. Своєю чергою доповідачі сьогодні, а це люди, які представляють Міноборону, а також безпосередньо адміністрацію Байдена, заявили, що наразі немає таких ризиків і таких порушень, які би могли поставити під питання продовження надання допомоги Україні. Своєю чергою, під час відкритих вступних речень комітету зі Збройних сил Сполучених Штатів Америки, очільник комітету наголосив, що це перші такі слухання про допомогу, яка надходить в Україну, публічне слухання, де публічно обговорюється, як відбувається процес перевірок цієї допомоги. Попри те, що Міністерство оборони, а також адміністрація Байдена звітує перед законодавцями та різними комітетами, як мінімум щотижня, наголосили безпосередньо у цьому комітеті. Але варто зауважити, що сьогодні тривають слухання про перевірку допомоги, яка надходить в Україну, в різних комітетах, як на рівні Палати представників, так і на рівні Сенату. І якщо це слухання в Комітеті Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Палаті представників вже завершилось, то зазначить, що там наголосили, що завершилась лише відкрита частина. Ввечері буде також в цьому ж комітеті засідання на закритому рівні. І також в Сенаті та в Палаті представників деякі комітети досі засідають і досі відбувається слухання щодо перевірки допомоги, яка надходить в Україну. Щодо позиції законодавців, чи були вони задоволені сьогоднішньою доповіддю? Зрештою, саме від їхнього голосування в Конгресі і залежить виділення додаткової допомоги Україні. Після засідання вдалося мені поспілкуватися із законодавцями, які були присутні під час слухань цього комітету, і зазначу, що погляди законодавців розділилися. Окремі законодавці стверджують, що варто припинити будь-яку допомогу Україні, що вони не бачать достатньої інформації про те, що нагляд і перевірка цієї допомоги відбувається правильним чином, і що там є повна прозорість, яка їм необхідна. Інші ж наголошують, що Сполучені Штати Америки мають почати тиснути на партнерів в Євросоюзі та закликати Євросоюз робити таку саму велику допомогу, таку саму кількість фінансової допомоги і оборонної допомоги, яку надають Сполучені Штати Америки. І вони нарікають, що ЄС, мовляв, недостатньо допомагає Україні, попри те, що війна найближче відбувається до їхніх територій. Ну і також окремі інші законодавці, з якими я спілкувалась, були задоволені цим звітом і сказали, що насправді допомога Україні відбувається в історичних розмірах для Сполучених Штатів Америки, і рівень перевірки є найпрозорішим в історії Сполучених Штатів Америки, і безпосередньо в історії Міністерства оборони та в історії армії Сполучених Штатів. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз. Я дуже стурбований недостатньою перевіркою ресурсів та матеріалів, які ми надсилаємо в Україну. У мене є запитання щодо моніторингу кінцевого використання відправленого обладнання. Ми маємо певні юридичні вимоги щодо цього обладнання, і я не думаю, що ми їх дотримуємося. Я вважаю, що ми повинні згорнути свою підтримку для України.
Мене не влаштовує відповідь адміністрації Байдена щодо того, як вони планують змусити європейців розділити наш фінансовий тягар безпекової допомоги Україні. США вже надали понад 30 мільярдів, хоча Сполучені Штати та Євросоюз мають однаковий розмір економіки, країни ЄС надали менше половини цих грошей. Німеччина надала фактично десяту частину цього. Настав час для європейців також активізуватися. Американський народ вимагатиме цього. Це може бути тривала, затяжна війна, тож адміністрація Байдена має робити більше. Темою сьогоднішніх слухань була перевірка, що обладнання та гроші використовуються належним чином. Доповідачі детально розповіли, як виглядає система стримувань і противаг у цьому випадку, а також пояснили, що вони проводять ретельний аудит. Поки що все виглядає так, як і має бути. Це означає, що відповідне обладнання потрапляє до потрібних людей у потрібний час. Це наймасштабніша система перевірок, яку Сполучені Штати коли-небудь здійснювали під час будь-якої військової операції в будь-якій точці світу за всю історію США. Це велика система перевірок, і вона працює, чітко надає нам необхідну інформацію. І найцікавіше, що фактів корупції або перенаправлення наданих матеріалів дуже мало, якщо взагалі є. Військове обладнання потрапляє в Україну на лінію фронту. І, очевидно, дуже і дуже ефективно та результативно використовується українцями. Катерино, слухання були присвячені перевірці допомоги. Тим не менш, чи піднімались питання додаткової допомоги Україні? Зокрема, чи планують американські чиновники надати Україні винищувачі? Саме так, Наталю, піднімалось питання про додаткову допомогу Україні і безпосередньо про більш модернізовану допомогу, в яку входить питання надання винищувачів. Окремі законодавці питали, якщо питання надання Україні винищувачів не зараз поки що адміністрація Байдена не хоче активізувати, не хоче надавати, то які терміни, коли саме можна цього очікувати? Відповідаючи на це запитання, представник Міноборони Колін Кал заявив, що поки що вони не бачать нагальної потреби в тому, тим не менш інші партнери вже заявили, що готові надати Україні можливість тренування, зокрема про це йдеться в заяві Великої Британії, за словами Коліна Кала. Також Нідерланди, Данія та Норвегія повідомили, що готові надати в майбутньому планують надати Україні F-16 і тим часом, коли вони будуть переходити на сучасніші винищувачі. Тим не менш, Білий Дім поки що не бачить такої можливості. Зазначу, що законодавці попри це наголошують, що тренування українських пілотів треба розпочинати вже зараз і закликають Білий Дім розпочати, якщо не надання Україні винищувача, то хоча б тренування. Дякую, Катерино, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолія була Катерина Вісунова.